подякувати за нагороду, високу оцінку моєї діяльності, ну і щось розповісти. Коли я готувався до цього виступу, мені було важко зрозуміти, як організувати цей виступ про дуже вузьку технічно спеціальну тему. І за цим підручником курси читаються протягом 3 семестрів, тому це важко вкласти в 30-40-хвилинний виступ. І я зрозумів, що я поступлю зовсім інакше. Я розповім про місце прагматики в програмуванні, оскільки підручник називається об'єктно-орієнтоване програмування, це найпрагматичніше з усіх програмувань, які на світі бувають. На загальному слайді ви бачите цю будівлю, тому що з'явився мій інтерес до програмування саме в університеті Шевченка, а набув якби повного розквіту за останні 15-16 років, що я маю щастя працювати в Києво-Могилянській академії. Визначення з Вікіпедії, мабуть, що нікого не запитайте, кого не скаже, що таке програмування. Але це визначення не цікаве, тому що це визначення стосується дуже вузької сфери, і якщо так говорити про програмування, то, мабуть, можна подумати, що це щось таке, що стосується тільки, як я кажу, вузького кола обмежених людей. Насправді, мені особисто набагато більше подобається ось ця фраза «Програмування думає грамотність», яку на весь світ прокричав академік Андрій Петрович Єршов ще в 1972 році на відкритті 3-ї всесвітньої конференції з питань застосування комп'ютерів в освіті. І якщо це було зрозуміло такій видатній людині ще тоді, то сьогодні, скажемо, це вже ні в кого не викликає, сумнів. Але програмування трошки більше, ніж грамотність, тому що ось в іншій своїй доповіді, яку на наступному слайді буде джерело, яку він зробив ще 10 років до цього, в 71-му році, про людський чинник програмування. Андрій Петрович пояснює, чому кожній людині потрібно поволодіти програмуванням як методом. Тому що саме тоді вона стане навчитися ось, ну, я коротко кажу студентам так, що навчитися, може, ти своїх студентів скаже? Планувати відкладені дії. Це страшенно важливо. І нарешті, якщо говорити про те, що таке програмування, наука чи ремесло, то тут знову ж таки гарний вислів Андрія Петровича Єршова про те, що треба вміти поєднувати, ось це вже багато відкрив, поєднувати здатність першокласна математика до абстракції з умінням Едісона сконструювати що завгодно з нуля і одиниці. І це так. І нарешті програмування суспільна необхідність. Мені дуже сподобався вислів Бьорна Страуструпа, це той, хто придумав всі проспекти, це ми ще поговоримо, Бьорна Страуструпа про те, що суспільство сьогодні цілком залежить від програмного забезпечення. Значить, програмувати – це значить покращити життя багатьох людей. Тому програмування грає вирішальну роль цих процесів. Підіть в супермаркет, там вийде з ладу комп'ютер, ви хліба не купите. Отже, тепер ближче до прагматики. Ті трикетини, які стоїть сучасне програмування, мають своїм джерелом семіотику. Чарльз Морріс, до речі, він вважав себе українцем за походженням, ще в 38-му році сформулював ось такі три розділи семіотики. Синтаксис, знаки між собою, ну, власне лінгвістика, вся сутність. Семантика, відношення знаку до об'єкту, природознавство сюди входить. І нарешті прагматика, відношення знаку до суб'єкту. Це як знаки до нас, а ми відповідно до знаків ставимося. І ці три розділи були сформульовані тоді, коли ще програмування, умовно кажучи, не було. Умовно кажучи, тому що насправді програмування з'явилося ще в середині 19 століття. Чарльз Бебідж винайшов машину. Цю машину реконструювали, ось такий вигляд вона приблизно мала тоді. І Ада Байрон, графиня Лавлейс, програмувала для цієї машини. Їй належить, власне кажучи, всі, чи не всі, а багато сучасних концепцій. Дякую. Їй належать всі
ну, багато концепцій сучасного програмування. Але прагматики тоді не було. Прагматики не було, тому що тільки піввідсотка працездатного населення займалися розумовою працею. Тоді потрібніша була механічна лопата або щось таке. І ясна річ, що, скажімо, двигун Джеймса Уатта теж не так швидко дійшов до застосування, тому що винайдений був не Уатта, а винайдений ще в кінці 17 століття, але майже 100 років пішло те, що він одержав, що Уатта одержав патент на цю машину. Нема запиту, і нарешті прагматика почала діяти в Другу світову війну. Стало зрозуміло, що без швидких пристроїв обчислень не можна уникнути бомбардувань, не можна розшифрувати команди, які посилає Вермахт своїм підводним човнам, які знищили багато конвоїв. Що цікаво, що перший комп'ютер, правда, електронний, а релейний, був створений в Німеччині Конрадом Цузе в 41-му році. Але якось так керівництво Німеччини, ну, можливо, навіть сам Адольф Гітлер, не зрозуміли важливість цього відкриття. Фауст-патрони були важливішими, що ще було важливіше, якось так воно не набуло розвитку. А в 42-му році вже в Америці з'явився перший комп'ютер, який тільки всередині 70-х років довів своє право на першість. Бо вважалося раніше, що першим все-таки був комп'ютер Колосу. Алана Тюрінга. Ну, Алан Тюрінг – це постать в інформатиці, в програмуванні. Не те, що номер один, а над усе. Да? Ось так художник умовно зобразив його концепцію машини Тюрінга, яка сьогодні є основною моделлю обчислення. Потім в 50-му році все-таки американська сторона вже дійшла до створення комп'ютера ENIAC в колективі творчого, який працював над ENIAC, був і знаменитий Джон фон Нейман, який на підставі цієї роботи сформував свої принципи машин, електронних обчислювальних машин, які і сьогодні ми маємо. Все, що ми маємо, це все машини фон Неймана. Ну і нарешті, в 50-му році, наша черга тут, в Києві. Можливо, ви там були, в Феофанії. Зараз там стоїть чудесний Петелівський собор. В цьому місці під керівництвом академіка Лебедєва була сконструйована перша в континентальній Європі обчислювальна машина, звалась мала електронна щотна машина. І мені пощастило, що в університеті Шевченка я разом з Олександром Петровичем слухав лекції з програмування у Катерини Логіновни Ющенко, яка була причетна до цієї роботи і разом з академіком Королюком створила першу мову програмування. Вона називалась адресна мова. Але за кроком прагматики з'явилися комп'ютери, тепер скрипку почав відігравати синтаксис. Тому що ось тут ви бачите зараз чотири рядки. Там написано примітивне уявлення про чотири команди, які треба було записати для того, щоб виконати ось таку просту дію. І величезна заслуга професора Джона Бекуса полягала в тому, що він придумав мову програмування, яка називалась Fortran, транслятор формул. І ця мова програмування наблизила запис програм до прийнятого запису математиками. Ну, а ось як виглядає, скажімо, програма адресною мовою асемблера, ну, ви бачите, що це важко читати, важко зрозуміти. Я студентам показую ці лісти, і кажу, що принаймні треба хоча б бачити, як кожна команда мови високого рівня переходить, які послідовності дій на рівні комп'ютера. Цікаво, що приблизно в цей же час, в 57-му році, якщо я не помиляюсь, в 55-57-му році, інший видатний українець, він теж був українського походження, Ноам Хомський, зайнявся формальною лінгвістикою і придумав класифікацію формальних мов. Тут ви бачите, одного рядка немає, тому що там зараз з'явиться рядок контекстно-вільні мови, які відіграли найважливішу роль в роботі з мовами програмування. З них якби почалася теорія формальних, можна взяти теоретичне програмування. І
Тепер стало зрозумілим, що синтаксис – це дуже важлива річ, і цю дуже важливу річ треба якось формально записувати. Так? Той же перекус, про який я вже згадував сьогодні, придумав нормальну форму для запису синтаксису. Ось тут ви бачите приклад, якби форму бекуса, який би вигляд набули б граматичні правила для природньої мови. Тобто просте речення, група підмета, група присудка, там, що вона складається. Да? От, і так сталося, що стало зрозумілим ось цей знаменитий вислів Успенського, що дійсно в синтаксисі знаходиться багато семантики, багато семантичних властивостей можна винести із аналізу синтаксису. Да? Так що навіть ось художник, читаючи цю фразу знамениту про Глоку Куздру, до речі, в інтернет вона є 68 мовами, тому цікаво буде прочитати. Да? Ось так він собі проілюстрував цю фразу, яка здавалася, ну, взагалі, особливо сенсу позбавлена. Але криза синтаксису сталася в зв'язку з аварією. І ця аварія була дуже, дуже неприємна, направда, не понесла за собою людських жертв, як пізніші аварії. Мова йде про супутник Венери, якому не вдалося долетіти, піднятися через таку просту річ. Замість коми крапка і така помилка. Знаєте, навіть дивлячись на екран, ви не завжди можете зрозуміти, там стоїть крапка чи кома. Да? І я часто також, якщо добираю РЛ, там замість крапки можу ляпнути коми і можу зрозуміти, що сталося. Да? І ось такі наслідки. І тоді стало зрозуміло, що так жити далі не можна. І професор Едгар Дейкстра, це інша, ну, надзвичайно велика фігура в програмуванні, сказав, що будемо програмувати дуже обмеженими синтаксично засобами з дуже ясною і прозорою семантикою. Так з'явилися три конструкції в програмуванні, були узаконені, цикл розгалуження і послідовне виконання дій, тому що інакше програми мали вигляд так званих блюд спагетті. Це блюдо спагетті. Такі програми неможливо читати, неможливо аналізувати, неможливо розуміти. І він тоді написав свою знамениту книжку «Структуроване програмування», була перекладена російською мовою. Я є щасливим власником цієї книжки з його особистим автографом і автографом ще одного великого вченого, про якого я згадаю трошки пізніше. Насправді, обґрунтування структурного програмування було зроблено теж у нас в Києві. Віктор Михайлович Лужков в 1961 році опублікував в журналі «Успіхи математичних наук» теорему про регуляризацію, тобто зведення до структурованого вигляду довільного алгоритму. Але, знаєте, ті часи існування залізної занавісу і залізної завіси, і якби не був усвідомлений наслідок цього відкриття, то більше не був невідомий за кордоном. Ну, а я не втримався від того, щоб згадати про те, що я мав щастя працювати в відділі академіка Лужкова, знайшов фотокартку, де це з якоїсь газети фотографія, де я ще з Ольгою Дмитрівною Філіжанко разом з Віктором Михайловичем Лужковим про щось там говоримо. Там, правда, написано 71-й рік, але це не 71-й, це 74-й, 75-й. Ми помилилися. Да. А насправді всьому світу, зокрема Дейкстрі, цей результат став відомий як теорема Беомея-Капіні. Вона була опублікована в 66-му році, на 5 років пізніше результату Віктора Михайловича Лужкова. Професор Корадо Бьом зробив це відкриття разом із своїм студентом Джузеппе Якопіні. Мені так більше не вдалося ніяких згадок ніде про Джузеппе Якопіні знайти. А професор ще, слава Богу, досі живий, хоча народжений в 23-му році, вже так досить такого похилого віці. І ось весь цей розвиток привів до такого стрімкої, ну, до лавини мов програмування. Це Вавилонська вежа. Мов програмування. Ось тут названі тільки дуже-дуже деякі з них, ну, ті, які якоюсь мірою стали знаковими. PL1 проєкт такий, який слідом за Фортраном вела фірма IBM. І PL1 показав кризу епохи семантики.
Тому що здоровенна лабораторія IBM в Відні працювала над розробкою формального визначення семантики мов програмування. І вони визначили семантику мов програмування PL1, і це було щось на зразок ось такої шафи. Томів, які, як стало зрозумілим, ніякої користі не принесли. Професор Ніклаус Вірт викладав програмування в технічному університеті. Ну, насправді, цей університет називається Eidgenössische Technische Hochschule. В Цюріху, це дуже відомий європейський швейцарський університет. І він задав питання, а чому так важко студенти розуміють програмування? І дав на це питання відповідь свою. Він створив нову програмування, яку назвав Паскаль. І ця мова дійсно стала дуже простою, зрозумілою. І програмування зробило велетенські кроки в напрямку свого теоретичного осмислення. Разом з професором Хором, це його автограф другий на тій книжці, вони уклали аксіоматичну семантику мови Паскаль, і її виклад займав 30 сторінок в журналі «Акти інформатика». Порівняйте з томами в семантиці PL1. Але була одна маленька проблема. І ця проблема називалася прагматика. Мовою Паскаль виявилося дуже складно програмувати системне програмне забезпечення. І тоді Деніс Річі придумав мову програмування C, яку можна назвати асемблером, там ми бачили код на асемблері, асемблером високого рівня. І придумав він цю мову для того, щоб спрограмувати операційну систему Unix. Це взагалі унікальна мова, яка немає нічого зайвого, яка дуже проста, компактна і знаходиться дуже близько до апаратного забезпечення. Теза була у Річі така «back to hardware». Назад до апаратури, тому що Паскаль надто високо від цієї апаратури піднявся. І тепер нарешті те, про що ви питали. Так, далі стало зрозуміло, що Сі – класна мова, дуже добре на програм, але професор Бьорн Страуступ, працюючи в Лондоні, він сам датчанин, в той час працював в Лондоні, над системою моделювання лондонського аеропорту, задався питання, чому так важко мовою Сі це програмувати. І він згадав винахід ще одного норвезького вченого, професора Дала, і додав до мови, все-таки, що це почалась нова епоха, ця епоха називалася об'єктно-орієнтовне програмування, бо тут в мене буде малюночок, який пояснить, що таке класи і об'єкти. Да? Написано тут правда, він маленький зовсім, написано, що є рухомі засоби, може бути човен, може бути колісні рухомі засоби. Ось так приблизно влаштоване об'єктно-орієнтовне програмування. І ось він згадав про ще один винахід 67-го року, мову Simulus 67, і додав до мови програмування C Simulus 67. А в мовою C була така команда, яка називалася плюс-плюс. Ця команда означала, що те, до чого додається, саме спочатку не змінюється, а з'являється щось нове на одиничку більше. Через те плюс-плюс, а не мінус-мінус. Хоча насправді вийшло не C++, а плюс-плюс C. Тому що мова C від цього теж одержав певні зміни. Я не буду вже зупинятися на тому, які прекрасні можливості несла мова C++, тому що це якби теж вимагає окремого розгляду, і про це можна прочитати в книжці, про це можна прочитати в багатьох інших місцях. Я тільки хочу показати кілька прикладів, які показують, як ефектно об'єктно-орієнтовне програмування дозволяє розв'язувати задачі. Зараз тут ви бачите, знову ж таки, чиста прагматика. Тут ви бачите структуру офісу. У цьому офісі є працедавець, є бухгалтер, є штатний розпис, є люди, які там працюють, є посади, які вони займають. Трошки важко мені повертатися. І всі мають різні права. Там висять замочки, щось доступно всім, щось комусь недоступно. Ну, мабуть, в деталях не зможу я це зараз
пояснювати. Ну, далі, страшенно важлива можливість, яку дає нам об'єктно-орієнтовне програмування, уявляти різного роду діаграми стосовні перебігу програми, стосовні структури. Зараз ви бачите діаграму, яка показує перебіг в часі процесу виконання програми. Ось тут ви бачите діаграму, яка показує ієрархію об'єктів, як об'єкти зв'язані між собою. Так, на цій діаграмі ви бачите ієрархію класів. Як класи, тут мова йде зараз про бухгалтерські рахунки, про звичайний рахунок, як він називається, розрахунковий, да? Про рахунок ощадний, про рахунок бонусний, в якій ієрархії вони знаходяться. І ось це спадкування дуже, дуже ефектно можна зрозуміти, коли подивитися на ось цю вулицю в такому чудесному німецькому місті Люнебурзі. Воно знамените, це місто знамените тим, що воно знаходиться поряд з Гамбургом, який був майже повністю зруйнований, але воно зовсім не постраждало. І тут ми бачимо будівлі, які буквально побудовані на принципах спадкування. Вони схожі одна на одну, але всі трошки різняться між собою. Ну і нарешті людина володіє іноземною мовою лише тоді, коли вона володіє її ідіомами. І ось прагматика привела до появи величезного широкого спектру ідіом в програмуванні, і деякі з них набули такого особливого розвитку і держав назву паттернів програмування. Ну, ось тут прикладки показують, як такі прості задачі програмування степу можна зустріти стільки цікавих паттернів. Ну і нарешті, щоб ви зрозуміли, наскільки ці прагматичні діаграми дозволяють спростити уявлення про програму, так? Тому що насправді серйозна програма, як там операційна система, вона така, що якщо її роздрукувати, то цими роздруківками, як шпалерами, можна обклеїти всі корпуси в Києво-Могилянській академії. Я тут наводжу тільки кілька фрагментів студентського коду з простої лабораторної роботи. Да? І от ми розуміємо, що от те, що ми бачили в діаграмах, можна зрозуміти, можна оглянути, а це вже вимагає деякої спеціальної підготовки. Ну і нарешті, що буде далі? Мова програмування, як і природня мова, це щось таке, що постійно розвивається, з'являються нові стандарти. Два останні стандарти називаються C++11 C++14, і я планую вивчати і досліджувати ці стандарти і впроваджувати їх в навчальний процес. Ось так приблизно можете уявити C++11. Ось цей підручник, який ви тут бачите. Ну, за цим підручником я читаю три курси. Що цікаво, що один з них цілком повністю вибірковий, а два інших вибіркові, обов'язкові для двох спеціальностей, вибіркові для інших, ну поки що не було. Не ставалося також, що ці курси не відбувалися. Я дуже вдячний моїм студентам, які якби надихали мене на цю роботу, які і просто допомагали мені в ній. Так, і я вважаю, що зараз, якщо ви звернули, ось тут написано 33+, тому що зараз ми дійдемо до 33-го слайду, просто на ньому вже немає, на ньому вже не видно номеру. І я вам поясню, що таке плюс. Так, так от, програмувати потрібно так, щоб програми не довелося сьогоднішні програми завтра викидати на смітник. Так, щоб вони залишалися на віка, якось, скажімо, ця знаменита арена в Вероні, так, в першому сторіччі побудована і досі там відбуваються концерти. А тепер сіквел. Маленький сіквел – це притча, байка теж Едгара Дієкстри, яка пояснює напрямок думок програміста. Хоча мова йде зовсім не про програміста. Мова йде про залізничний склад. Да? Ось є поїзд, там, в кожному поїзді, в кожному вагоні є туалет. І на заводі вагонобудівельному дійшли до думки спростити дещо, зменшити вартість виготовлення вагонів, і сказали, що досить, щоб туалет був в кожному другому вагоні. Ну, значить, то просте таке зрозуміле рішення,
така раціональна пропозиція, і тут же прийняли, і тут же з'явилися проблеми. Тому що коли в вагонних депо комплектують вагони, якось не завжди приділяють увагу, чи вони мають туалети, чи не мають, деяких поїздах було один туалет, деяких зовсім не було, і пішли скарги від пасажирів. І тоді вагонобудівельний завод сказав, що ми зробимо дуже просто. Ми пофарбуємо вагони з туалетом в інший колір. Здавалося, що все дуже добре, але знову ж таки, так виявилося, що туалет все-таки знаходиться тільки в одному кінці вагону. І пасажири, особливо з малими дітьми, казали, що їм дуже далеко, тепер треба йти через велику відстань по вагону, щоб добратися до туалету. І тоді в вагонобудівельному заводі сказали дуже просто: ми намалюємо стрілочку, яка буде показувати, де туалет, і вам в депо досить буде просто розвернути вагони правильно. Але ж це легко сказати, не просто зробити. Тепер ось ці самі центри комплектування поїздів сказали, що ми з цим не можемо справитися зовсім. Це виявляєте собі, що значить вагон розвернути, це треба вивезти його зовсім в інше місце. І тоді з'явилася людина, яку професор Дейкстра вважає програмістом. Він сказав, вагони треба скріпити жорстко. По два вагони. Вагон з туалетом, з вагоном без туалета, і тоді проблема одразу знімається. Так. Він каже, що він пояснював цю задачу багатьом людям. Не всі зразу розуміли. Керівники постійно не могли зрозуміти, в чому справа, а чисті математики так зовсім. Ще раз дякую.